друзья, всем привет! Мы сейчас находимся в Одесской области, едем в хозяйство АПК «Соврань». Сюда приехал наш Юкон, это второй по счету. И в этом выпуске мы вам покажем, как техника поступает с завода-производителя ВК «Технополь» именно в само хозяйство, сервисное обслуживание, которое под ключ, а также запуск именно самой техники в поле. Также познакомимся с главным агрономом АПК «Соврань», узнаем о их технологиях и полностью обо всем хозяйстве. Поехали. Роман, здравствуйте. Доброго дня. Расскажите, пожалуйста, о вашем фермерском хозяйстве, о ваших владениях. Сколько гектаров земли у вас, что вы сеете, на каких полях? Сейчас мы тоже также находимся на вашем поле. Что здесь, как? Господарство наше знаходиться на півночі Одеської області. В нас земельний банк близько 4 тисяч гектарів, ну якщо бути точнішим, то 4200. Зараз знаходимося на полі озимого ячменю, сорт Казанова. Займаємося вирощуванням пшениці, ячменю, ріпаку, кукурудзи і соняшнику, але зараз у нас більше йде нахил на озимий клин, тобто озимі зернові і озимий ріпак, і менше площі ми виділяємо під культури соняшник і кукурудзу, вони вже виступають як проміжні культури. У нас чіткої однієї технології немає, ми працюємо в залежності від того, що потребує культура і що потребує поле. Зараз ми збалансували сівозміну, бо до цього в нас був сильний розбаланс сівозміни. Зараз у нас все збалансовано і ми бачимо поступово, як ґрунт збільшує потенціал своєї родючості, і тому ми бачимо, що наш напрямок правильний. Ми не притримуємося технології там чітко традиційної. Чітко, тобто ви експериментуєте, да? Так точно, да. Ми чітко, планомірно, системно підходимо до кожного поля індивідуально, і в залежності від потреби культури вже приймаємо якісь рішення. Ми були у вас сьогодні на бригаді, там ми бачили дуже багато техніки і заграничної, і нашого українського производителя, і бачили, звісно, дуже багато техніки производства ВК «Технополь». Розкажіть, будь ласка, почему именно ВК «Технополь», почему именно украинский производитель, и как вы вообще дошли до этой техники, почему именно выбор упал именно на эту? Ну, коли я прийшов сюди на роботу, а працюю я не так давно, тут вже було багато техніки «Технополя», були і подрібнювачі рослинних решток, і культиватор був, борону купили недавно, здається, 2 роки тому лише купили борону, але в цілому така точка зору, що техніка якісна і в ціновій політиці також дуже добре конкурує з іншими виробниками. І зараз на полях, коли ми її використовуємо, то вона чудово свою роботу виконує, ніяких нарікань практично немає. Супер. Сьогодні ми приїхали, і сьогодні вам в господарство прийшов новий ін'єктор для внесення жидких удобрень «Юкон». Ми знаємо, що у вас він по счету вже второй на господарстві. Я так поняла, что я увидела у вас в ангарах также стоят аппликаторы. Как вы дошли к «Юкону»? Это с аппликаторов на «Юкон»? И изменилась ли у вас технология? Ну, аплікатори – це взагалі був дуже великий крок в нашій технології. Ми багато проблем вирішили. Якщо навіть брати, наприклад, оцей рік, де в нас була сума опадів за рік 1100 мм, що для нашої зони абсолютно нетипово, да. Це в 3 рази більше, ніж норма, то, відповідно, на кукурудзі мали великі дефіцити повітря в зоні кореневої системи. І аплікаторами якраз ми цю проблему ефективно вирішували. І так, уже по мірі того, як почали працювати, ми зрозуміли, що локальне внесення набагато ефективніше, я маю на увазі локальне внесення добрив, набагато ефективніше, ніж внесення суцільне, тому зупинилися на аплікаторах, але, в принципі, аплікатор і ін'єктор, їх не можна порівнювати, на мою думку, тому що це два, не дивлячись на всю схожість, це 2 різних агрегати, і в них свої можливості. Наприклад, якщо нам потрібно запустити в ґрунт повітря, я вважаю, краще буде працювати аплікатором. Якщо ми не хочемо пошкодити кореневу систему, не хочемо розривати ґрунтові капіляри, тобто, ну, якщо хочемо зберегти вологу, нам для цього тоді лучше ін'єктор використовувати. Так. Але працюють аплікатори дуже ефективно, ми вже використовуємо їх не один рік і бачимо ефект на кукурузі просто шалений. З першого разу ми робили одне підживлення, в цьому році вже планували робити 3, 2 зробили, третє не встигли в міру того, щоб пішли сильні дощі і в нас кукуруза стала занадто висока. Але в цілому ці агрегати – це як новий виток нашого розвитку, тому що локально ми зможемо працювати ін'єкторами і вже, наприклад, і по зимній пшениці, по ячменю, по ріпаку. Ну, результат ви бачите, так? 100%. Сейчас мы тоже сможем увидеть, как работают в поле эти 2 агрегата. Сейчас на данный момент наша сервисная служба настраивает, у нас все под ключ.
и в поле выйдем, посмотрим, как работает все. Сьогодні приїхали в господарство АПК «Саврань» для запуску наших агрегатів «Юкон 3006» двох одиниць. Агрегат буде агрегатуватися з трактором «New Holland» TD5 110 кінських сил. Як ви можете бачити, ви вже знайомі з нашим агрегатом, система контролю у нас «Араговська» на базі комп'ютера «Браво 180». В господарстві так само багато вже нашої техніки продано. Сьогодні, звичайно, будемо запускати наші юкони, після чого промиємо їх не замерзаючою рідиною, а саме антифризом.